чи варті ви найрозкішнішої насолоди у світі? Так, безумовно. Морозиво Монако. Поринь у світ розкоші. Руслане, вітаємо ведучого найкращого ранкового шоу. Взагалі-то сніданок з 1 плюс 1 зібрав цілий оберемок нагород. Є чим пишатися. Обігнав Надію Матвієву, народну улюбленицю. Більше мама моя дивиться, думаю, боже мій, мама. Ну, от так от буває. Як святкуватимеш? Зараз, кажуть колеги, треба поїхати. Ну, по-перше, невеличкий секрет, у нас сьогодні певний рекорд, тому що о 4:30 прокинувся, в ранішній ефір сніданок з 1+1, потім летючки, потім якісь зустрічі, потім репетиція телетріумфу, потім сам телетріумф, закінчився, ви знаєте, вже майже скоро буде 11 година вечора. Ну, трошки відзначимо, але я розумію, що завтра о 4:30 знову прокидатися і знову ефір сніданок з 1+1. Тому, ви знаєте, Катю, це такий, знаєте, колообіг. Коли всі тільки прокидаються, тільки очі відкривають, вмикають телевізор, а ведучі там вже сидять при параді, при макіяжі і вже щось дуже свідомо говорять. Ставлю будильник на 6-7 разів. Перший дзвінок. Ні, все, сьогодні останній день моєї роботи. Другий дзвінок через 5 хвилин. Ну добре, сьогодні ще спробую. Третій, четвертий, п'ятий, на п'ятий, на шостий. Вже розумію, що ні, стоп, треба себе тримати у формі. Прокинувся, душ холодний, чай зелений і вперед. Тобто каву? Ведучий сніданку з 1+1 не п'є. Каву п'ємо іноді, тільки в ефірі. Вже 11 година вечора, ти ще не спиш. І судячи з усього, спати не збираєшся, бо треба ж відсвяткувати. А які рецепти? Як потім зранку прокинутися і бути, ну, зі світлим розумом? Тому що і алкоголь трошки буде сьогодні, а потім якось і виглядати треба. Мішки під очима, синці під очима. Червоні очі. Я кому повідомив, що це червоні очі тільки від недосипу. Насправді, має бути мотивація. Не зробити капості. Ну, не приїхав, ти проспав. Капось, капось. Кілька разів було, що проспав. Але увага, Катю, за 8 років можна собі дозволити.